Саме тут, в бібліотеці, у мене з'явилося бажання друкуватися. Їй уже 20 років, і до бібліотек вона приходить, щоб зустрітися з друзями і згадати прекрасні моменти, коли всі разом писали свої перші статті й вірші у паростках – бібліотечному альманасі, який наповнюють дитячими пробами пера. Робота з паростком – це був мій світлий і веселий, та й приємний доволі період в житті. Завжди приємно, коли твої твори публікують, потім дають тобі таку книжечку. Попри те, що студентка Оксана з дитинства марить журналістикою, вона пішла вчитися на програміста. А вміння писати статті, яке колись отримала у бібліотеці, тепер реалізує у власному журналі, який видає разом з друзями. Професію журналіста дівчина вважає своїм творчим хобі. Цей журнал називається «Світ фентезі». Ми видаємо його з друзями. Ми спочатку ще як вчилися всьому, тобто і верстати, і вичитувати, і писати правильно. Я зрозуміла, що це дуже складна професія, треба знати багато сфер. Із журналістикою вона теж познайомилася школяркою і теж у цій бібліотеці. Майже у кожному паростку є її роботи. Останній номер, який вже готують юні журналісти, буде для цьогорічної випускниці 20-ї школи Єлизавети Посполітак останнім. На згадку про себе дівчина залишає у паростку патріотичного вірша. Цей вірш про він називається «Захисником вітчизни». Я думаю, що все ясно чому. Про події на Сході, тому що кажуть, що коли щось в серці наболіло, тоді саме і пишеться поезія. Тому щоб я не казала кожній людині, які там події, як я до цього ставлюся. Я вирішила просто сісти та написати вірш. Альманах «Паростки» видають у дитячій бібліотеці імені Довженка вже майже 5 років. Його створили у літературній вітальні «Іскринка». Як кажуть бібліотекарі, за цей невеликий період «Іскринка» навчила писати багатьох діток і дала їм можливість зробити журналістику не мрією, а реальністю. Я особливо так дуже і не задумувався, але, мабуть, такий стану журналістом. Тому що зараз правильно журналістську справу проводити – це дуже складно. Більшість з них, які зараз у нас в «Іскринці», мріють про це, мріють стати журналістами, але, звичайно, не всі. Не всі вони зможуть, але ми побажаємо, щоб вони не забували і журналістику. Вона натхнення дає у кожній роботі. А це, власне, процес звикання до цієї професії. У бібліотеці вчать писати і розбиратися в інформації. Для початківців тут організовують медіа-ігри. Всіх діток, які мріють спробувати себе у ролі журналіста, тут чекають з нетерпінням і просять не боятися цієї складної, але дуже цікавої професії.